Стан доріг – питання в Україні завжди актуальне. У селищі Кольчино нещодавно дороги почали приводити до ладу. Провели капітальний ремонт вулиці Духновича, капітальний ремонт частини вулиці Борконюка, село Клиновець. Крім того, думаю, що до кінця цього літа зробиться в Кольчині вулиця Набережна, теж капітальний ремонт. По Кольчину ми зробили поточний ремонт всіх вулиць, що знаходяться в селищі Кольчино. А ось відрізок від Кольчина до Пузняківців не ремонтували вже давно. До слова, ця дорога має стратегічне значення, зокрема для розвитку туристичної галузі. Водії кажуть, такі дороги неабияк шкодять автомобілю. Часто взагалі кожен день треба люди збирати і перекривати путь цим кар'єрам, тим машинам великим. Подавав, все страждає. Не машин, навіть слов не є цим дорогою. Дуже важко їхати. Дорога дуже плоха. У день по 3-4 рази їжджу. Це дуже ходова, ламається. Сергій Гайдай обіцяє, що дорога вже найближчим часом буде відремонтована. На сьогоднішній день є домовленість про виділення для ремонту дороги Кольчина-Пузняківці 47 мільйонів 371 тисяча гривень. Перша ділянка на 9 мільйонів гривень вже 20 липня буде відкриття тендера, і ми побачимо, хто переможець, і вони вже починають робити. Голова РДА додає, тут буде проведений капітальний, а не ямковий ремонт, як це було раніше. Адже немає сенсу щоразу витрачати кошти на неефективне латання ям. Також він звернувся до начальника управління Укртрансбезпеки в Закарпатській області з проханням встановити пункт габаритно-вагового контролю для вантажівок на вулиці Фредящі. Це буде дійсно нормальний, хороший, якісний ремонт і побачимо вже найближчим часом. Тож на одну проблемну ділянку автошляху на Закарпатті вже незабаром має стати менша.